mesdames et messieurs les ambassadeurs, chers concitoyens, chers amis, Вельмишановні пані та панове міністри, вельмишановні пані та панове народні депутати, високоповажні пані та панове посли, дорогі співвітчизники, любі друзі. je voudrais tout d'abord vous remercier tous de votre présence à cette fête nationale qui revêt pour nous une grande importance. Хотіло би насамперед подякувати всім вам за те, що завітали на наше національне свято, яке має для нас велике значення. Je tiens aussi à remercier les nombreuses entreprises qui ont apporté leur contribution à cette fête nationale. C'est grâce à elles que nous pourrons tous ensemble faire preuve de dynamisme en dansant ce soir, dynamisme dont elles témoignent tout au long de l'année sur le marché ukrainien. Хочу висловити особисту подяку і особливу подяку всім компаніям, які зробили внесок в організацію цього святкування. Завдяки їм ми матимемо сьогодні нагоду проявити наш динамізм, зокрема на танцмайданчику. Це той динамізм, який наші компанії демонструють повсякдень на українському ринку. Je voudrais placer ce 14 juillet 2017 sous le signe de l'histoire, récente et plus ancienne, dont les méandres complexes relient les générations et les peuples les uns aux autres, et qu'il revient à chacun d'entre nous de façonner pour les générations futures. Мені хотілося б сьогодні разом з вами поглянути на цьогорічне 14 липня через призму історії. Історії з великої літери, недавньої та більш віддаленої. Історії, чиї складні повороти єднають між собою покоління та народи. Історії, яку кожному з нас належить вибудовувати повсякдень для наших нащадків. 2 mois, c'est à peu près la durée qui nous sépare de l'élection du président de la République, Emmanuel Macron, puis d'une Assemblée nationale très renouvelée. Cette année, plus que jamais, le monde tourne ses yeux vers la France, à la recherche d'un équilibre nouveau, d'une nouvelle dynamique. Croyez-moi, la France sera au rendez-vous. 2 місяці. Це приблизно той час, який минув з моменту обрання президентом республіки Еммануеля Макрона, а згодом глибинного оновлення складу національних зборів. Цього року, більш ніж колись, світ звертає свій погляд на Францію у пошуках нової рівноваги, нової динаміки. Запевняю вас, Франція зможе відповісти на цей запит. Il y a un an, tout juste, un sinistre individu fauchait des dizaines de vies à Nice. Nous ne les oublions pas. 1 рік. Рік тому, насправді, якийсь зловісний тип забрав десятки життів у Ніці. Ми всі їх пам'ятаємо. 25 ans, c'est l'âge des relations diplomatiques entre la France et l'Ukraine. Nous devons chérir ensemble ce quart de siècle et en profiter pour renforcer notre lien dans tous les domaines. 25 років. Це вік, якого сягнули дипломатичні відносини між Францією і Україною. І нам всім разом варто цінувати цю чверть століття заради подальшого зміцнення наших зв'язків в усіх сферах. 90 ans, c'est l'âge qu'aurait eu Simone Veil hier. Elle est décédée début juillet et je tiens à lui rendre hommage. Non seulement la France, mais le monde vient de perdre un être exceptionnel, rescapé de l'horreur, des camps de la mort, qui toute sa vie s'est battu pour donner un sens humain à l'action publique, française et européenne. Son endurance, son courage, son sens de l'État, sa détermination à penser l'intérêt collectif face à l'intérêt individuel doivent nous guider. 90 років. Саме стільки втратив виняткову особистість. Врятувавшись від тенет жаху, таборів смерті, все своє життя вона боролася за те, аби надати людського виміру державній політиці у Франції та в Європі. Її стійкість, її сміливість, її усвідомлення держави, її рішучість в обстоюванні суспільного інтересу перед інтересом приватним мусять слугувати взірцем для всіх нас. 100 ans, 100 years, this is the span of time and history that marks the entry of the United States
into World War I in 1917. America's involvement changed the future of Europe, and the people of France will always be thankful to the American people. 100 років – це час, який минув від дати вступу Сполучених Штатів Америки у Першу світову війну у 1917 році. Залучення Америки змінило майбутнє Європи, і французький народ буде завжди вдячний народу американському. 1000 ans, c'est à peu près la distance historique qui nous sépare de la naissance d'Anne de Kiev, reine de France. Lorsqu'il a reçu le président Poroshenko à Paris le 26 juin dernier, le président de la République a tenu à rappeler ce cordon ombilical qui relie nos deux pays. 1000 років. Приблизно така часова відстань відділяє нас від дня народження Анни Київської, королеви Франції. Приймаючи українського президента в Парижі 26 червня цього року, президент республіки окремо і особливо нагадав про цю своєрідну пуповину, якою поєднані наші дві країни. L'histoire se construit donc parfois à petits pas, parfois à grands pas. C'est au législateur et à l'exécutif qu'il revient de déterminer la taille des pas, le rythme de la course. Il faut parfois accepter un rythme mesuré, mais une détermination à poursuivre l'effort sur la distance. Il faut parfois être capable d'accélération pour aboutir rapidement à la ligne d'arrivée. Отож, історія йде вперед, іноді маленькими, іноді великими кроками. І саме на діячів законодавчої та виконавчої влади покладено місію визначати розмір цих кроків, швидкість цього поступу. Часом варто брати помірний темп, але при цьому демонструвати рішучість в докладанні зусиль на дистанції. А іноді треба бути здатним на прискорення, аби швидко сягнути фінішної лінії. En France, le nouveau gouvernement va devoir s'atteler à de nombreux défis, du redressement de l'économie à la transition écologique. Une chose est certaine, il souffle un vent d'espoir et d'énergie dont nous espérons faire bénéficier nos partenaires et l'ensemble de l'Europe. У Франції новий уряд береться за численні виклики – від пожвавлення економіки до екологічного переходу. Напевно, можна сказати одне – віє вітер надії та енергії, від якого, сподіваємося, буде користь і нашим партнерам та Європі загалом. В Україні потужний і символічний крок було зроблено на початку червня з нагоди візової лібералізації, яка стала результатом великої кількості реформ, впроваджуваних урядом. Реформ тим більш складних в умовах дестабілізації України з боку Росії, незаконної анексії Криму та конфлікту на Донбасі. Хочу сьогодні підтвердити рішучу налаштованість Франції на подальше сприяння відновленню миру. En Ukraine, un pas symbolique très fort a été franchi début juin avec la libéralisation des visas, résultat d'un grand nombre de réformes menées par le gouvernement. Réformes d'autant plus difficiles à mener qu'elles l'ont été dans un contexte de déstabilisation de l'Ukraine par la Russie, avec l'annexion illégale de la Crimée et le conflit dans le Donbass. Je tiens ce soir à redire la détermination de la France pour favoriser le retour à la paix. До цього зовнішнього виклику додаються виклики внутрішні, тісно пов'язані між собою. Боротьба з корупцією, побудова судової системи, яка б мала довіру з боку людей, бізнес-середовище, яке б уможливило інвестування з боку як українських, так і іноземних підприємств, а отже, і зростання української економіки. À ce défi externe s'ajoutent les défis internes, tous intrinsèquement liés. Lutte contre la corruption, mise en place d'une justice en laquelle la population puisse avoir confiance, climat des affaires qui permettent aux entreprises, ukrainiennes comme étrangères, d'investir et à l'économie ukrainienne de croître. У вирішенні всіх цих завдань і багатьох інших Європейський Союз має неабиякую роль, аби надавати свою турботливу підтримку, як це мало місце вчора тут, в Києві, з нагоди саміту ЄС-Україна.
Франція робила, робить і робитиме надалі свій внесок у ці зусилля опліч з нашими українськими друзями. Pour faire face à ces défis et à tant d'autres, l'Union européenne joue un rôle considérable pour apporter son soutien attentif, comme nous l'avons vu ici même, à Kiev hier, lors du sommet UE-Ukraine. Et la France prend sa part dans cet effort, aujourd'hui comme hier et comme demain, aux côtés de nos amis ukrainiens. L'Ukraine dispose d'atouts fantastiques. La France et l'Union européenne sont à ses côtés pour l'aider à les développer. Україна має фантастичні переваги. Франція і Європейський Союз завжди поруч, аби допомогти їй скористатися з них. Vive la France, vive l'Ukraine, vive l'Europe. Нехай живе Франція, нехай живе Україна, нехай живе Європа.